И Таня молчит, и Прошка молчит, да? Цілуйся, цілуйся з ним в засос. Таню, і надоїло тобі цілуватися в засос. А може, то в нас дівчинка? Так, ні, ти б уже давно проскусив. Він більше їздить на ромашки. Да, прошу. А ви що тут скриготите клювиками? Приятно? Ну все, пока-пока. Привет всем от нас. Да, красавчик. Моя ты лапочка-халапочка. Я вас люблю. Мирного неба над головой нам усім. И все будет добре. Да, птичечки? Все, пока.